В прем'єрному спектаклі молодіжного театру «Мері Поппінс» задіяно 5 акторів. Персонажів – 11, ляльки – планшетні. Їх виготовляли майстрині бутафорського цеху молодіжного театру. Саме такі ляльки виготовляли вперше. Ви бачите процес виготовлення ляльок для спектаклю на заключному етапі. Вся робота ручна. Складно. Бувають такі моменти, щось не виходить. Доводиться переробляти. Тому що вперше зіткнулася з такими ляльками. В основному раніше працювали з пап'є-маше, а це текстиль. В руках у Лариси Веденської лялька Джейн Бенкс. Цей персонаж, як і інші, майстриня створювала за ескізом київської художниці Наталії Ягупової. Ось така вона у нас, красуня. От її треба одягнути, щоб вона у нас гарною була, щоб дітям сподобалася, і актору було зручно працювати з лялькою. Яскраві декорації, виразні планшети, на яких автобуси, смаколики і багато чого іншого. Тортик, морозиво, зірки, що нагадують печиво. Все це із пінопласту, пап'є-маше та акрилу. Виглядає апетитно і по-святковому. Так і має бути, коли на сцені з'являється Мері Поппінс. Це такі планшетики накладні. В залежності від появи Мері Поппінс, погода в місті буде змінюватися. Коли її немає, у місті темно і страшно. Непоказні сірі планшети. А коли буде з'являтися Мері Поппінс, буде світло та ясно. Робота цікава, надзвичайна. Працюємо з ескізами художниці, яка запланувала це все. Вкладаємо душу, все для діток. Я дуже рада, що в мене така місія – дарити радість дітям. Попри надзвичайну популярність персонажу Мері Поппінс, театральних постановок за одноіменною повістю Памели Треверс немає, розповіла режисерка-постановниця Ірина Ципіна. Вистава дуже світла, дуже радісна, вистава про щастя, про те, що щастя можна знайти в повсякденних речах, що воно навколо нас, що світ кольоровий, варто тільки навчитися бачити це. Можливо, вам потрібно ще гарячої. Ой, Лишенько, я такого з родовіку не бачила. Скажу вам правду, містере Пирог, я давно знала, що ви трохи дивний. Но щоб ось таке, пити з гістьми чаю по вітрі, я скажу, приголомшена. Політ, радість, здатність вигадувати цікавинки і насолоджуватися життям. Тема вистави буде цікава як дітям, так і дорослим, сподіваються, в театрі. Виставу готували для сімейного перегляду. Я не граю одну роль якусь, тобто я знаходжуся у виставі постійно. Я можу бути як декорацією, так і актором, граючим Майкла, можу бути, це такий невеличкий спойлер, охоронцем королеви. Тобто для того, щоб зрозуміти, хто я, треба прийти і подивитися. Майкл – досить відомий персонаж, це наймолодший син містера Бенкса, вихованець Мері Поппінс у даній виставі. Хлопчик веселий, хлопчик цікавий, і він на тій стадії, коли він пізнає світ. Тобто для нього, а чому, а де, а що? От якось так. Це мій Майкл. Ми з ним трохи схожі, але в нього волосся трошки довше. Прем'єра вистави була запланована на квітень, та через карантин її відклали. Виставою «Мері Поппінс» в молодіжному театрі планують відкрити новий театральний сезон у вересні поточного року. Оксана Ващенко, Павло Черненко, Богдан Антоненко, Кирило Полікевич. Ранок із UA Дніпро.